зона для малюків від 5 до 7 років. У Миколаєві стартував проект «Безпека дитини 2». В обід з 12 до 13.00 перекриють рух Інгульським мостом. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студія для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві стартував проект «Безпека дитини 2». Дітей навчають самозахисту другий рік поспіль. Проект розпочали з тренінгу із самооборони для молодшої групи дітей від 5 до 7 років. Усього 13 учасників. Практичні та теоретичні заняття проводить інструктор Ігор Конвішер. Мінімум теоретичних знань, максимум практики. Це навички Це навички поведінки на вулиці, навички, як розмовляти з незнайомими, що робити, щоб не стати жертвою нападу, та як відбитися та втікти від нападача. Справа в тому, що ми не будемо навчати дитину дратися з дорослою людиною. Ми будемо навчати, яку мати дистанцію, відстань до потенційного нападника, яка буде безпечною для дитини, як найшвидше вирватися та куди втікати, та що при цьому кричати. Тренер показує дітям, як діяти, коли незнайомець намагається наблизитися. А шаги ви назад. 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 Тема міняється. Та я питаюся, ко мені подивитися. Ко мені подивитися. Я отшагнув, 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 отшагнув. І опять ми поміняли середину. Понятно? Вперед, назад. Розібралися пари. Ігор Конвішер вчить учасників тренінгу, як кликати на допомогу. Голосно і впевнено. Помогите! Привела 7-річного сина Едуарда на заняття самооборони Олена Клепа. Спостерігає за рухами сина. Дитина маленька, має оборонятися, має знати, як себе захистити. Тому що вдома ми іноді не проговорюємо, як це зробити. Тому що знає, що не можна підходити до чужих людей. А от якщо раптом хтось напіде, такого ж ми не говоримо вдома. Коли я лише сказала дитині, що підемо на такий тренінг, вона спочатку скептично сприйняла інформацію, навіщо мені це потрібно і так далі. А зараз я бачу, що він вже зацікавився, і йому цікаво те, що багато одноліток, і може він, по-перше, і поспілкуватися, і одночасно спробувати той чи інший прийом, мені здається, це дуже розвиває його. Я навчився відбиватися від людей, які намагалися забрати мене. Я навчився відбивати руки. Мені дуже сподобалося. Дуже сподобалося кричати, тому що я найгучніший крикун. Допомагають тренеру у демонстрації вправ батьки. Я думаю, що це дуже цікаво, і ми будемо старатись виконувати ці вправи вдома, щоб ще сильніше їх закріпити і в певних ситуаціях, щоб вони допомогли моїй дитині викрутитись з незручних ситуацій і не попадати в переділки. Ногою дай. Сильно? Ні, сильно. Сильно-сильно. Сорватися впад. Другою рукою. Подняти руки. Ініціював проект В'ячеслав Сімченко. Розповідає, чим другий проект відрізняється від першого. Якщо перший проект був ограничений тільки деякими навиками самооборони, то другий проект тут вже до нас долучились, ми дуже вдячні їм, це і МЧС. Це вже буде різноманітні ситуації, котрі для них. Це буде Красний Крест, це перша медична допомога в різноманітних також критичних ситуаціях. Наприклад, як для бабусі, якої стало погане, викликати швидку допомогу. Це теж не кожна дитина знає. Участь у тренінгах безкоштовна. Взяти участь можуть діти від 5 до 16 років. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні у Миколаєві розведуть Інгульський міст. Про це повідомляється на офіційній сторінці експлуатаційно-лінійного управління автодоріг. Час розведення з 12:00 до 13:00. Пов'язано це із ремонтом розвідного механізму мосту та налаштуванням обладнання. І на цьому я передаю слово у нашу ранкову студію. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:00. Не перемикайтесь.